У вас депутат Верховної Ради будували Україну. Ну, щоб так опуститися до такої низості, ви мені вибачте, прошлий раз були вибори тут на Сихові, так той був провіряючий, як кажуть, ну, з Донецька на виборчій дільниці і сказав таку річ. У вас на Сихові, ми собі кажемо, то в Донецьку не дозволяємо, що у вас на Сихові. Проголосувало 13,5 тисяч людей. Вибачте мені. Як то розумієте? Я от не розумію. І я тепер ще одне ставлю питання. Бо були ті наші делегати, і наша адміністрація сихівська, і міська, що казали питання, проблему рішати з транспортом на Сихові. Люди добрі, то є дуже проста елементарна річ. Так, щоб то розгрузити Сихів, щоб не смородили ті автобуси, пусті трамвай сюди до кінця, зв'яжіть з тим, і ви розв'яжете, і будете мати спокій. І людям легше, і вам легше, та робіть щось! Не думайте, що ми вас голосувати, а вас якось. Запитаю. Я кажу, підтримую, я офіційна людина Юрій Тимошенко, 6 років. Я підтримую наші демократичні сили. І вважаю, якби не я ціню, хто би то робив. Дякую.